Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен прибула до України з робочим візитом. Вона зустрілася із президентом України Володимиром Зеленським. Він, в свою чергу, зазначив, що США підтримують нас з перших днів війни не лише зброєю, а й на фінансовому фронті. «Ми дуже цінуємо це», – написав Зеленський. Він зазначив, що вдячний за системні кроки щодо посилення санкційного тиску на Росію, але необхідне і подальше нарощування обмежень, щоб країна-агресор не мала можливості фінансувати війну. Єлен також провела переговори із прем'єром України Денисом Шмигалем. Він нагадав, що Сполучені Штати пообіцяли надати Україні понад 10 мільярдів доларів до вересня. Крім цього, американська влада виділила 1,5 мільярда доларів на якнайшвидше відновлення і ще 1 мільярд на енергетичний сектор України та Молдови.